Юрій Бойко, лідер президентських рейтингів в Одеській області. Про це свідчаться результати соцопитування компанії Сітаргат. Ось які дані отримали соціологи. Якби вибори президента відбувались наступної неділі, то серед тих, хто визначився з кандидатом і піде на вибори, майже 25% готові проголосувати за Юрія Бойка. Трохи більше 24% підтримують Володимира Зеленського. Майже 20% – Юлію Тимошенко. Понад 7% опитаних голосуватимуть за Петра Порошенка, а менше 7% – за Олега Ляшка. Саме він і замикає п'ятірку лідерів в рейтингу.